Про підсумки і наслідки саміту миру і про можливий новий саміт вже скоро за участю в тому числі і Росії, про боротьбу з корупцією в Україні і чому так цього не хоче влада, поговоримо зараз. З нами на зв'язку доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних та національних досліджень НАН України Павло Гайнижник. Вітаю вас, пане Павле, у нас в ефірі. Доброго дня. Для мене найбільшим здивуванням після саміту миру в Швейцарії стала серія заяв від українських керівників про те, що наступний саміт може відбутися вже за кілька місяців. Як таке може бути, якщо саміт готували ледь не рік? Насправді вони це планували вже заздалегідь. Тобто, так би мовити, цей другий тур. І про це йшли вже розмови ще до відкриття першого саміту. Тобто, було апріорі заплановано ніби оцей пробний камінь, потім така піар-акція для его Зеленського, потім реакція світової спільноти і Путіна, і вони вже наперед готували, в них вже працювали робочі групи, щоб потім безпосередньо одразу зробити другий саміт. Чому? Тому що вони хочуть це встигнути до Нового року. В зв'язку з виборами в Сполучених Штатах, в зв'язку з тим, що виникне питання, хто такий Зеленський, і в зв'язку з тим, що ситуація на фронті може змінитися, і вони хочуть використати ось це, так би мовити, навіть як поки йде реакція світу, безпосередньо швидко вхопитися за хвилю. Я, якщо чесно, трохи не розумію, як можуть створюватись якісь робочі групи, які готують наступний саміт, оскільки це трохи дивує через те, що, наскільки ми розуміємо, цей саміт не міг призвести до миру через те, що, відповідно, Росія набрала в ньому участь, як, зокрема, там і Китай. Але при цьому паралельно Швейцарія вважає, що бажано все ж, щоб в наступному саміті брала участь і Росія. І знову ж таки, а як можна собі уявити саміт, де буде Росія і Україна, і будуть говорити про мир в Україні? Питання в тому, що цей саміт апріорі був приречений на поразку. І навіть не тому, що в ньому не бере участь Росія, а в тому, що він фактично дублює загальноприйняті норми міжнародного життя, тобто фактично статут ООН. І, власне, нема жодної держави, запитати будь-яку людину, ти за добро? Ну, хто скаже, що він проти добра? І це було розраховано, саме тому я називаю цей саміт як его Зеленського, щоб оточення його порадувало черговими оплесками, так як колись Горбачов любив їздити по світу, отримував оплески, а за спиною в нього руйнувалася його країна. Приблизно те саме відбувається сьогодні у нас. Хтось збирає оплески, а за спиною руйнується країна і летить в прірву. Але попри це, було зрозуміло всім, що це безглузда затія цих 10 пунктів, і що без Росії, власне, як і в будь-якій війні, дві сторони домовляються, це неможливо. Саме тому і було змінено порядок денний саміту. І розглядалися три питання, три плюс один. Це військовополонені, діти, атомна станція, атомна безпека і продовольча безпека, яка, власне, також фактично це порожні розмови. Чому? Тому що ще до саміту ці питання були роздані певним державам, ними займалися, і такі питання не вирішуються на публічних шоу або конференціях, тому що ми знаємо, що військовими займається обміном або поверненням Саудівська Аравія і Туреччина, дітьми займається Канада і Катар, МАГАТЕ займається атомною безпекою, і продовольчий коридор, там теж є свої провайдери, які, власне, і вже до цього працювали і будуть далі працювати. Тому все це було використано лише як піар, як підтримка зовнішнього, так би мовити, іміджу Зеленського. Ну а з другого боку, окремими державами, зокрема арабськими, було використано для того, щоб порушити питання за кулісами і на пленарці, питання Гази і Палестини. А певні африканські країни вирішували власні проблеми. Великий збір, багато людей, і можна вирішити і особисті проблеми. Кілька країн прислали своїх розвідників. Це проросійський табір країни БРІКСа. І це були малозначені делегації, але вони були розвідниками і промацували кулуари.
І зрештою цей саміт закінчився нічим, ну, крім великої піар-бульбашки. І цей провал українські МЗС і Офіс Президента намагаються замаскувати. Ну, це виглядало як саміт заради кількох фотографій, якщо чесно. Одна з таких фотографій мене дуже вразила. Там, де за столом сидить... Я ще хочу сказати, чому саміт виявився просто акцією піару. Це яскраво показало те, що Байден не прибув, а він був в Європі поряд перед цим. Далі Камала Гарріс приїхала на відкриття, побула кілька годин і поїхала звідти. Це свідчить про те, що між адміністрацією в Вашингтоні і адміністрацією в Києві, не плутати США і Україну, є великі проблеми через корупцію, через кадрові зловживання і через мафіозний склад українського керівництва. І це стало сигналом для багатьох делегацій вищого рівня, для того, щоб їхні представники також через кілька годин поїхали з саміту. І це теж великий сигнал для всього світу. З 56 країн, які були представлені головами делегацій, 40 – це були європейці. Фактично, це було саміт наших друзів, і решта, так би мовити, приїхали подивитися. Так от повернемося до того фото. Мене вразило фото, на якому сидить президент Зеленський і Єрмак, і вони сидять поряд, і у обох напис «Україна». Наскільки я розумію, якщо за стіл, я от багато бачив фото ось таких от зустрічей на високому рівні, там згадаємо, наприклад, будь-який саміт НАТО, там не може сидіти президент і хтось ще. Навіть віце-президент, я так думаю, має сидіти десь позаду президента. А це, ну, якось виглядало трохи дивно. Тобто це певною мірою і саміт не тільки для Зеленського, а й для Єрмака. Тут ще є інші світлини. Світлини, де взагалі працюють робочі групи, і де Україну представляє лише Єрмак, де працюють, сидять прем'єр-міністри і президенти, зокрема Трюдо ліворуч, а праворуч від Трюдо сидить Єрмак, Зеленського взагалі не існує. Але це ще таке, можна ти відлучився, так би мовити, в туалет. Як колись жартували про Юлію Тимошенко, відома проблема. Але найбільш глузлива з української влади світлина – це коли були всі голови делегацій, тобто так звана спільна світлина, і з якогось боку в центрі серед лідерів держав стоїть Єрмак. З одного боку, це свідчення абсолютно декласації президентської посади, особисто Зеленського. І це явний сигнал всім, дивіться, з ким взагалі потрібно вести справи в Україні і хто господар в Україні. І це не лише констатація факту, якого вже ніхто не цурається, тому що, як кажуть, заради держави і іміджу можна було й побути в тіні, навіть якщо ти справді керуєш державою. А це от демонстрація цього зухвальства на рівні 90-х. Це чиста звичка 90-х отих рекетних банд і мафіозних структур, що хазяїн мусить бути, навіть якщо в нього нема, як кажуть, метки, що я президент. І це дуже образливо і принизливо для України. І я думаю, що це всі помітили. Всі помітили, єдине, що їх рятує, це, як не дивно, Володимир Путін. Він їх рятує, тому що він веде війну. І я хочу, щоб люди, які нас дивляться, знали, коли ми говоримо про тертя між адміністрацією США і України, це не означає, що допомоги не буде, тому що США підтримують не Зеленського. Вони змушені підтримувати ЗСУ і народ України. І це вже екзистенційна війна Заходу з Росією. Тому і в Києві, на Банковій, цим дуже гарно користуються для своїх вигод. От я тільки хотів сказати, що скільки разів попереджали про боротьбу з корупцією, а боротьба з корупцією у нас триває дуже дивним чином. Але давайте повернемось до можливих перемовин між Росією і Україною, чи між російською і українською владою. Навіть складно це сформулювати, як це виглядає. У нас є законодавча заборона проводити перемовини з Путіним. І сам Путін вважає Зеленського нелегітимним. Отже, уявити собі перемовини між Зеленським і Путіним, ну, в принципі, неможливо. Але якісь консультації все одно відбуваються. І хто може проводити потім фінальні перемовини,
це може бути, наприклад, той самий Єрмак і там Кирієнко, чи це може бути в такому вигляді, як було відносно зернової угоди, коли перемовини, наприклад, між Україною і ООН і Росією і ООН? І взагалі про що можна домовлятися? Ну, перш за все, я нагадаю, що указ Зеленського про заборону перемовин. Друге, це розірвані дипломатичні відносини. Третє, Генеральна прокуратура України у 2022 році відкрила кримінальну справу проти Путіна-злочинця. І буквально пару десятків годин тому Сполучені Штати отримали в Сенаті законопроект про визнання Росії і Путіна державою-терористом. Як це виглядатиме, це просто сміх черговий. Але я нагадаю, що попри це велися переговори делегації в Білорусі з союзником Путіна, з території якого і солдати якого воювали проти українців, вбивали українців. І це нічого. Зрештою, зараз у Верховній Раді є думка деяких людей, зараз вона адаптується в офісі президента, щоб зробити великий цей мирний саміт в рамках ООН. Тобто взагалі нове вигадання. Ось як вони це зроблять і як вони дадуть хороші трибуни Путіну та його союзникам, це, звісно, дуже смішно. Але тим не менш, ще смішніше виглядає те, що вони поїдуть на китайський саміт Україна. І там будуть вислуховувати взагалі в оточенні всіх союзників Путіна і самого Путіна. Тобто рішення прийнято взяти участь в китайсько-бразильському саміті, де будуть розказувати про те, що ми крайні в цій війні. Перше. Друге, і на першому саміті, я хочу зауважити, говорилося вже не про агресію Російської Федерації. Говорилося про конфлікт в Україні, що міжнародну мову означає внутрішній конфлікт. Вже не говорилося про вивести війська. А нагадаю, перед цим навіть резолюції ООН говорили про виведення військ і про засудження вторгнення. На першому саміті вже про це не говорилося, і українська делегація не наполягала. То саме буде на другому. Попри те, коли ми згадували про Білорусь і Лукашенка, що Сполучені Штати відкрито висунули звинувачення Китаю у спонсоруванні військово-промислового комплексу Росії, і українці поїдуть на цей саміт. Більше того, вони хочуть об'єднати обидва саміта, китайсько-бразильський і, так би мовити, українсько-швейцарський, в єдиний спільний саміт потім і власне, йти до перемовин. Йдеться не про виведення військ, тому що Путін сказав відверто, що цього не буде. Йдеться, очевидно, про рівень компромісу. Повертаються до Стамбульського лікала. Скільки віддати, щоб заморозити конфлікт? Чому? Тому що останні приклади. Голова РНБО Літвиненко повторює путінські тези. Не давайте нам зброю, не можна завдати поразки російським військам в Україні, бо Путін буде атакувати тактичною ядерною зброєю. Це просто заклик Заходу не допомагати Україні. Це просто підтримка Путіна. До чого це йде? До того, щоб потім подати народові, що ми не можемо перемогти, давайте збережемо хоч те, що є. Це старий план, про який ми з вами говорили. І потім цьому будуть звинувачувати Захід, який відповідно буде реагувати, коли Зеленський говорить одне, Єрмак насправді говорить третє, Рада РНБО говорить четверте. Тобто, коли вони зроблять мислений хаос, чого прагне Україна, дуже легко буде в цій мутній воді замутити мир. Путін поставив ставки 4 області, про Крим не згадувалося. Але нагадаю, що він сказав спорної території. Тут Путін порушив Конституцію Російської Федерації. Товариші зі Слідственного комітету, возбудіть уголовне діло проти Путіна, він нарушив Конституцію Російської Федерації. Але що це означає? Це означає, поверніться до Стамбула, віддайте нам 2 області, а ще 2 – це торг, навпіл. В чому буде торг? Торг буде в тому, або ми візьмемо ще більше, і тоді ви поступите ще більшим. Друге, ми зреагуємо на ваш саміт
про допустимо МАГАТЕ або зробимо нейтральний контроль над Запорізькою атомною, але ставки ще зросли насправді. Заміна нейроштурму, наприклад, Запоріжжя і Херсона буде обмінюватись на коридор. Тобто, крім того, що було в Стамбулі, додасться ще гарантії не зачіпати суходольний коридор в Крим. Тобто, фактично, Путін виторговує зараз собі легальний плацдарм для атаки на Одесу і відрізання України взагалі від моря. І тоді всі ці продовольчі угоди і вся ця інша маячня, якою маскують здачу України, буде непотрібною, тому що Путін думає стратегічно і планує війну надовго. Україна діє щоденно від того, що сталося. І кожен день міняється її позиція. І таким чином перемовини будуть. Почнуться вони за сприяння Туреччини, як не дивно, і Ватикану. Тобто залучені будуть ті країни, які залучалися до торгівельної спілки. Потім буде виведення розмов на таємні делегації вже між собою, тобто так звані робочі групи. І нарешті Путін буде вимагати, щоб Зеленський відкликав свій указ. Навіть коли вони дійдуть до згоди, так як було в Стамбулі, була вимога остаточної – це особисті гарантії. Але це неможливо без зміни Конституції України. І тому Києву доведеться, Банкові, вірніше, доведеться думати, як змінити Конституцію. Тому що я от скажу, що таке, да, там, де є національна безпека. У Франції, коли парламентські вибори в Європарламент влада провалила, оголосили перевибори. То саме було в Бельгії. Словацький міністерство оборони Словаччини подало в суд за підозру в державній зраді уряд Словаччини попередній за постачання зброї України в обхід законів. Тобто в Україні готується здача територій і підготовка капітуляції, і підготовка нового плацдарму для атаки Путіна, якому потрібен час, навіть з приводу корейських ракет. І тут один нюанс, що ще всі не помітять. Зеленський хоче взяти прапор миротворця, а насправді це буде прапор зрадника. А що потрібно Путіну? Що Україна заключить це перемир'я? То Росія буде легально вимагати послаблення санкцій. Що відкриє тунель, вона і так їх обходить. А це відкриє тунель до судових позов, приватних компаній, те, що мир вже є, можна співпрацювати. І таким чином Росія посилить себе ще й на відстані і буде готова до більш масивного і потужного удару через енний недовгий період часу. Фактично, Київ, офіційний Київ, сприяє обороноздатності Російської Федерації, попри те, що у нас зараз посилено йде виділення коштів, посилення виділення зброї. Америка змінила закон про надсилання ракет. Тобто всі країни, які замовляли, відходять в чергу, і зразу з рейок заводу буде в Україну передано. І тим не менш, все це диктується не національними інтересами, все це диктується однією проблемою. Проблемою збереження влади і узурпації влади в Україні. Тобто мафія людей, обмеженої кількості людей, яка захопила владу в Україні, хоче обезпечити себе від свого розстрілу, хотів сказати, розгляду і закріпити владу антизаконним способом, але замаскувати її під війну. І саме тому ця перемога не потрібна буде. Саме тому буде звинувачений Захід, саме тому почнуться розмови про змову військових, а до цього вже готуються піар-акції, де будуть нібито розкриті змови військових і змови правих, щоб зробити державний переворот. І так будуть закручуватись ще далі гайки. І я називаю те, що відбувається ярмарщиною. Є таке глузливе слово – опритчина, кріпаччина, а це ярмарщина. І я хочу, щоб наші глядачі, які часто в коментарях пишуть, що до чого тут Зеленський, це все Єрмак узурпував. І попри те, що Зеленський не тряпка, а тряпочка в руках Єрмака, я хочу нагадати,
що попри реалії є юридичний факт. І президент України несе відповідальність за це все. Тобто не треба робити хорошого короля або хорошого царя і поганих придворних. Тому ми мусимо говорити про режим не Зеленського і не режим Єрмака. Ми мусимо говорити про режим Єрмака-Зеленського через дефіс по терміну Єрмаччини, яка влаштовується в Україні. А зараз вона просто буде видаватися байкою. Я от щиро не розумію, чому українська влада не вчиться на власних помилках, хоча ці помилки однакові, тільки влада різна, мається на увазі прізвище. От є соціологія, попри втому від війни, попри втрати від сил оборони, а зараз, мабуть, немає жодної людини в Україні, який не втратив або родича, або друга, або знайомого. І навіть попри повільне, але просування росіян, суспільство проти перемовин. І от я можу собі уявити, як спробують там, а мені здається, навіть спроби вже є, підготувати суспільну думку. І тут виходить два варіанти, обидва поганих для нас і обидва хороших для Путіна. Тобто або суспільство приймає перемовини, а відповідно Путін отримує те, що він хоче, або виходить, що суспільство постає, бо зараз знову ж таки є відчуття, що є накоплюються претензії, м'яко кажучи, до української влади. І відповідно у нас буде переворот, не переворот, але щось буде відбуватися, такий собі Майдан під час війни. І це знову вигідно Путіну через те, що він може спокійно скористатися ось цією ситуацією, а він майстер користуватися. То влада українська не розуміє, до чого це все йде? Влада чудово все розуміє, не треба думати, що вони дурні. Вони дурнів розставили на посади, від яких все залежить, а концентрація, тобто ядро, вони не дурні. Вони розраховують лякати людей агентами Путіна. Тобто всі, хто навіть буде охайно критикувати владу, ті будуть агентами Путіна. І на цьому зняти істерію. Друге, це вже є питання, навіть була заява Держдепу, потім Нью-Йорк Таймс писало про те, що будуть закриватися, ще й прикриватися ЗМІ, в тому числі електронні ЗМІ, зокрема після скандалу з темниками, спиками в стилі Медведчука, які оприлюднилися в Уніані. Тобто це буде ще більше затикання роту тим, хто може вільно говорити. Третє, буде інспірована кілька змов для того, щоб закрутити гайки серед військових і серед ветеранів, тому що вже зараз готуються кілька провокацій з тим, щоб звинувачити ветеранів у підготовці перевороту. І саме найголовніше, що мир буде розіграний на батьківських нервах, ваші діти не будуть гинути. І це буде масово пропагуватися. В той же час буде створено, як кожна диктатура, їм потрібно коло ворогів. Є вороги Китай і Росія, ми просто змушені з ними говорити, нас змушує Захід. І тут же будуть зрадники Захід, які змушували нас до переговорів, а ми не хотіли. З'єднайтеся навколо нашого вождя. Він це типова фішка міні-диктаторів, коли потрібна війна. І потрібно коло ворогів. І всередині відчуття полювання на відьм, зрадники, кругом зрадники. І тільки ми можемо рятувати. Друге, це що також важливо, це те, що їм потрібно переробити закони. Слава Богу, партія в них є, опозиція слабка. І опозиція навпаки потирає руки. Чим гірше, тим краще, замість того, щоб вийти звідти і або ініціювати, скажімо, якщо не вибори. Я, до речі, про вибори. Подивіться, у нас проходять ярмарки. Це добре, да? На ВДНГ було 70 тисяч людей. По регіонах проходять фестивалі, ярмарки, і книжкові, і музичні. А війна, так не можна ж. Вибори неможливо провести ні в електронному, ні в змішаному варіанті по новому закону. А гульбеніти і ЛГБТ-паради можна робити. Тобто, і це така суміш цього всього говорить про те, що людям скажуть, відпочивайте, балдійте, мир, а ми тим часом, але нічого не можна політично робити, бо війна. Це класична гра на протиріччях, особливо на людських настроях. І все це, влада заточена зараз на тому, як зберегти.
І я хочу застерегти, навіть якщо буде видимість відставки Єрмака, це не означає, що він буде у відставці. Ця система не діє відповідно до посад. Тому потрібно говорити навіть і не про вибори, тому що закон, він так в нас побудований подвійно. Просто якщо будуть, якщо буде перемир'я, тоді мусять бути вибори. Але 25-й рік поставить межу, тому що і Америка, і Європа вже зараз говорять і про корупцію, про використання грошей, використання зброї, про чесність влади, про свободу слова, навіть обмежено, тому що кожен з нас, і ви, і я, і кожен з нас, ми контролюємо свої слова, ми розуміємо, що війна, але є речі, про які неможливо мовчати вже. Тому що вони перейшли межу того, що дозволено і що можливо витримати. І саме тому 25-й рік буде війний і будуть зроблені дії до фактично узурпації влади. І тому потрібно говорити про імпічмент Зеленського, зокрема у підозрі до порушення Конституції, до узурпації влади, зазіхання на територіальну цілісність України і до зазіхання до конституційного ладу України як такої. Отже, це логічний і легальний юридичний шлях, який можливий, на заваді якому не стоїть військово-воєнний стан. І, власне, для цього є підстави, тому що чим довше, тим буде гірше. А, власне, революції боятися не потрібно. Фронт буде стояти. Хлопці знають, що роблять. Колись вже було таке, коли один президент казав, якщо я програю, хлопці лишать окопи і підуть в Київ. Нічого не сталося. Всі свідомі того, що відбувається, всі свідомі величезної загрози, навіть не для держави, а для всієї нації, для кожного окремо і для всіх нас. Тому що це йде війна на винищення, і для нас це війна за життя. Але всі свідомі того, що поки йде війна, дехто намагається цим скористатися, крадуть безбожно, розставляють клоунів на посадах, узурпують владу від малого до військового до більшого, іде сваволя. Фактично, це мафіозний режим, який, користуючись війною, встановить свою хунту. А це небезпека відкриття другого фронту. Тому чим раніше він впаде, або його змусять піти, тим, скажімо так, ближчими ми станемо до перемоги. До речі, про саміт не говорилося про перемогу України, говорилося про мир в Україні. Це якісно різні речі. Якщо ми прагнули би перемоги, то ми би підсилили інформаційну війну, і насправді ми би організували або спробували організувати з самого початку, або хоча б зараз, так званий Тегеран. Де люди, лідери і країни, які нас підтримують, в закритому режимі, щоб як перемогти і звалити Росію. Так було створено Тегеран, за яким пішла Ялта і потім закінчилася Потсдамом. На жаль, Україна цього не бажає і не вимагає. І тому нарікати треба на офіційний Київ. В тому числі і з точки зору те, що відбувається в українській економіці і в українському взагалі сегменті господарства і фінансів. Це просто катастрофа. Всі укази, ми згадували про указ Зеленського. Його укази діють один день, поки він їх пам'ятає. В Україні не дотримуються законодавства. Все це профанація. Так, це правда. Але я знаю, що головним запобіжником будь-яких поганих новин в Україні є український народ. І влада змінюється, а народ показує себе, що 2004-го, що 2014-го, що от після лютого 2022-го. Показує себе дуже потужним і дуже надійним. І от, власне, в це ми і віримо. Дякую вам. На щастя, влада зараз безпорадна. В них немає чіткого плану, в них є наміри. І чим раніше ми почнемо діяти і ставити запобіжники до того, про що ми говорили, тим менше нам доведеться робити революції. Дякую, що додивилися до кінця. Відповідно, прекрасний час зараз поставити нам вподобайку, написати коментар все, що ви думаєте з цього приводу, і так само підтримати нас гривнею. Для цього є Patreon, є спонсорство на Ютубі, є картка Моно, тому підтримайте український Ютуб.